Період зараз карантинний, період зараз непростий. Тут і я вже встиг трошечки. Олеся моя, до речі, ви запитуєте, де Олеся? Олеся хворіє. Олеся чимось заразилася, вона не ходить на роботу. Ми їй наказали, будь ласка, ти відхворійся, ти відлежись, ти одужай, щоб нікого тут не заражало. Ми бажаємо її одужання, ви так само це можете зробити і написати мені всі ваші рецепти і побажання, я обов'язково передам. І в Київській області зараз ситуація така, що поступово закриваються школи на карантин. В прес-службі Київської обласної військової адміністрації кажуть, що вже 33 заклади освіти перейшли на дистанційний формат навчання, із них 18 шкіл у Бориспільському районі, по 7 сіл шкіл у Фастівському і Броварському районах. І порівняно з попереднім тижнем на Київщині захворюваність серед дітей зросла аж на 44%, тобто наполовину збільшилася.